Сьогодні служба судової охорони Хмельниччини посідає гідне місце серед правоохоронних структур. Служба судової охорони є рівноцінним партнером у наданні безпекових послуг Національної поліції України з управлінням поліції охорони з Національної гвардії України. 21 храм Феміди вже перебуває під надійною охороною теруправління. Нині командування не стоїть на місці, а запроваджує потужну систему сигналізації. Повністю автономний процес дозволить оперативним черговим здійснювати цілодобовий нагляд за десятками судових установ одночасно. Тестуємо програмне забезпечення «Місто Security Platform», яке дає нам змогу бачити будь-які дії, які відбуваються з будівлею, чи це відкриття дверей, чи це розбиття шибки вікон в будівлі. Підрозділ охорони – це понад сотня співробітників по усій області, які щодня зустрічають відвідувачів на пункті пропуску, які за потреби готові прийти на допомогу. І головне, які пильно стежать, аби у стіни суду не потрапили заборонені предмети. Як результат, Хмельниччина закріпилась на перших щаблях рейтингу найбільш безпечних областей держави. Ми на 100% готові адекватно, оперативно і миттєво реагувати на ті чи інші виклики сьогодення, які можуть виникнути на об'єктах охорони, зокрема об'єктах Феміди, об'єктах правосуддя. Територіальне управління – структура, яка захищає і гарантує безпеку у судових установах Поділля. Аби тримати планку, співробітники щодня тренуються та підвищують свою майстерність. Часто на повідомлення про небезпеку потрібно реагувати блискавично. Тож головне завдання групи швидкого реагування – будь-який момент і в найкоротший час прибути до храму Феміди, аби стати на заваді протиправним діям. До бодігардів потрапляють лише досвідчені, які готові стати другою тінню для людини. Професійні тілоохоронці демонструють готовність запобігти нападу. Вони ніколи не втрачають пильності і виконують насправді величезний об'єм роботи. Потужні проєкти, такі як капітальний ремонт приміщень, дислокації управління, будівництво нової спортивної зали, а в майбутньому і сучасного тиру, стали яскравим прикладом, як не опускати руки у скрутні часи. Завершено ремонт спортивного залу, його облаштування. І як ми всі бачили, що робота проведена велика. За усіма показниками робота потужної команди, яка щодня доводить свій професіоналізм. Той колектив, який сьогодні є, він дійсно може повернути, як кажуть, гори. Він сьогодні працює заради держави і на благо нашої Хмельниччини. Напевно, на всі 100%. Дорогу здолає той, хто іде. Саме цього гасла неухильно дотримуються співробітники територіального управління. 2 роки вистачило, аби ця хода стала впевненою та стійкою. Тож планують рухатися лише вперед.